Двоє маленьких дітей мати зачинила самих удома і пішла в невідомому напрямку. Холодні й голодні малюки плакали на балконі 5-го поверху. Вони благали перехожих про порятунок. Діти чуть не замерзли, ти що скажеш? А де їх побачили? Їх побачив якийсь дядько, що з тієї сторони вони балкон на ту сторону. І кричать, що ми їсти хочемо, і холодно, тоді такі морози були. І він вивезли міліцію, 3 міліціонери приїхали, по 7 час двері вирізали, забрали дітей. На троє дітей, коли вона подила, відкажуть чоловіка і кидає, як цуценя. Першими на виклик прибули правоохоронці. Вони були просто шоковані жорстокістю нерадивої матері. Оскільки не можна було встановити місце знаходження мами, нами було прийнято рішення та викликано працівників МЧС, які шляхом демонтажу замка вхідних дверей відкрили нам квартиру. Дворічну Діанку та її 4-річного братика Владика одразу відвезли до Шепетівської районної лікарні. Там нагодували і відігріли. Зараз медики чекають на результати аналізів. Стан дітей відносно задовільний. На даний момент діти обстежуються і перебувають на підтримуючій терапії в дитячому відділенні нашої лікарні. Аналізи та суміжні спеціалісти ще в роботі. Крім медиків, дітей у лікарні доглядають бабусі. Жінки навідріз відмовляються, аби знімали їхніх онуків. Де зараз їхня мати, не знають. На дзвінки вона не відповідає, вдома не з'являється. Дивіться, ви нам просто прокоментуйте, де мама ділася? Ми не знаємо, ми самі не знаємо. А де вона пропала? А звідки? Вона ж не жила з ними. А з ким діти жили? Діти з нею жили десь на Хвильового. Ви самі знали оце. Діти її шукайте. Так, а де вона? Вона що, гуляє чи що? Ми нічого не знаємо. Дід в міліції. А вона п'є чи що? Чи наркотики вживає? Ми нічого не знаємо. Бабусі розповіли, що в жінки є ще один 10-річний син. Коли мати зникла, його теж забрала бабця. Запевняю, що раніше не мали до Юлії жодних претензій. Діти були одягнуті і нагодовані. Що сталося з нею зараз? Вони не знають. Я її знаю, як все нормально, і чисто плотна, і все. А що? Ми самі в шоці. А от сусіди красномовніші. Кажуть, часто бачили дітей покинутими і голодними. А до матері весь час приїжджали галасливі підозрілі компанії. Не обходилося без алкоголю і наркотиків. Я не знаю, що зробилося з нею. Друзі, я вам скажу. Друзі. Які в неї друзі? Негативні, так. В неї, кажу, цих кабелів, як це, як оце за сучкою б'ють, так саме в неї. Три дають, пакети несуть, і це там сусідам туман робить. Цілу ніч п'ють, гуляють. Я не знаю, скільки років пройшло. Я воду ніс, то ні, мені ж приса кинули з цим. То я ж добре, що вони пройшов. Коляться. Дітей взагалі треба забрати, таких матерів. Я б сам їх вішав би на цих стовбах. Завтра долю горе-матері вирішуватиме спеціальна комісія. В службі у справах дітей кажуть, що Юлію знайшли. Вона відповіла на дзвінок, а потім сама прийшла до них. Розказала, що дітей нібито доручила знайомому, а сама поїхала в гості на Житомирщину. Будемо бачити, як вона буде відноситись до свого вчинку, чи вона його адекватно оцінює, чи вона свідомо розуміє свій поступок щодо дітей. Тим більше хочу сказати, що комісія у нас складається з професіоналів, і передбачити щось, що прийме комісія, ми на сьогодні наразі не можемо, тому що способів притягнення її до відповідальності багато. На обліку в соцслужбах Юлія не стояла, але тепер у неї можуть забрати дітей і позбавити її батьківських прав. До речі, жінка не знайшла жодної вільної хвилини і ще жодного разу не провідала своїх дітей у лікарні.